Затримка з вакцинацією в Україні виникла через бюрократію з боку постачальника препаратів. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За договором із компанією, першу партію препарату Pfizer мали доставити до середини лютого. Утім, щось пішло не так, а керівник програми з охорони здоров'я ЮНІСЕФ України Андрій Славуцький заявив, документи досі на етапі узгодження.